30 січня в Умані зібрались жінки-лідерки більшості територіальних громад з усієї Черкащини. Їх усіх разом зібрав регіональний форум жіночого лідерства в рамках міжнародного проекту «Посилення жіночого політичного лідерства у територіальних громадах». Вітаючи учасниць форуму, секретар Уманської міської ради Людмила Кирильок висловила сподівання, що теми, які обговорюватимуться, будуть цікаві усім. В місті також є майже 100 громадських організацій і 4 з яких активно відстоюють права і інтереси жінок. Хочу також зазначити, що в минулому році сесією міської ради було прийнято рішення, де ми стали учасником Європейської хартії з прав рівності жінок та чоловіків в місті. 75% керівників, які є, працюють в органах місцевого самоврядування, це є саме жінки. Керівні посади, з яких займають 70%. Ну і на прикладі я також вам хочу сказати, що в нас в місті Умань наш міський голова Олександр Сибрій підтримує гендерну політику, адже із 5 заступників міського голови 4 жінки. Тому ми працюємо над тим, я розумію, що сьогодні це питання досить таке дуже актуально. Є ряд законодавчих ініціатив, це підтримується роль жінки і в політиці, і взагалі в суспільстві, в громадському житті. Організатором регіонального форуму жіночого лідерства є громадська організація «Egalite International» за підтримки Канадського фонду місцевих ініціатив та Уманського самоврядування. Сама тематика жіночого лідерства, насамперед жіночого політичного лідерства, вона не нова, вона давно вже розроблялась і вже були якісь зрушення. Але коли це було ще в системі не децентралізації, а централізованої держави, тоді жінки були по квотах дійсно були у владі. Але коли об'єднані територіальні громади стали отримувати реальні ресурси, права, тоді чомусь ця от гендерна рівність стала дещо не дуже збалансована. І тому ми побачили по всім статистичним викладкам, що чоловіки таки відвоюють свої позиції. На це звернула увагу і міжнародні організації, на це звернули увагу ми і та інші організації, тому запропонували такий проект по стимулюванню жіночого політичного лідерства, але саме у низових місцевих самоврядуваннях, в громадах, на рівні громад. І взяли, навмисно взяли ті громади, які були обділені увагою організацій громадських, міжнародних організацій. І тому сьогодні ми хочемо якось стимулювати і вирішити питання, яким чином все ж таки підвищити рівень політичного жіночої участі в вирішенні проблем громад, вирішенні проблем своїх самоврядування. Наше завдання було виявити жіноче лідерство і дати можливість розвиватись нашим об'єднаним територіальним громадам і місцевим громадам з тим, щоб жінка займала вже таке лідіруюче положення, щоб вона змогла реалізувати свої бажання, щоб вона займалась тим, чим би вона хотіла, і для цього у неї були можливості. Місто Умань би ми вибрали не випадково. Тому що місто Умань – це місто, де тебе чекають. І не тільки. Це місто з багатим досвідом впровадження інноваційних проєктів в галузі освіти, в галузі соціальної політики, в галузі громадської діяльності. І тому якраз на прикладі такого міста ми хотіли продемонструвати нашим молодим об'єднаним територіальним громадам потенціал, який вони можуть використати в своїй діяльності. І все-таки трошки, оскільки проєкт у нас продовжується, трошки виділити, що Умань є центром нових перетворень, що вона є містом, яке не тільки там, де чекають, а яке ще і надихає. Також під час регіонального форуму жіночого лідерства говорили про права людини. Завдяки підтримці Канадського фонду місцевих ініціатив Уманської міської ради, сьогодні ми певною мірою можемо заглянути в майбутнє ваших територіальних громад. Можливо, на крок, можливо, на декілька кроків цього майбутнього. Переконаний, що саме ці кроки якраз і необхідні для розширення ваших прав, для розширення
прав жінок, чоловіків з боку гендерної рівності. І сьогоднішній захід, я думаю, допоможе зруйнувати певні стереотипи, які утворилися у ваших, у наших територіальних громадах з приводу прав жінок, чоловіків. І сьогоднішній захід якраз буде сприяти утворенню гендерного балансу у ваших територіальних громадах. Під час зустрічі учасниці обговорили такі теми: гендерні аспекти розвитку жіночого студентського лідерства в умовах закладів вищої освіти, роль жінки у сучасному суспільстві, розвиток жіночого лідерства і участі жінок у місцевому самоврядуванні, громадському русі та розвитку власної самореалізації в ОТГ. Молодіжні ідеї щодо згуртування і активних жіночих організацій та ініціативних груп, можливості пошуку, фінансування та мережування для реалізації ініціатив. Загалом міжнародний проєкт посилення жіночого політичного лідерства у територіальних громадах відкриває активним жінкам доступ до ресурсів, які можуть бути використані для створення інституцій, що підтримують розвиток жінок, молоді, організацію культурних заходів та розвиток благодійної діяльності, а також пошуку коштів на потреби хронічно хворих та незабезпечених людей, відкриття притулків для тварин та іншої благодійності.